У Тисминицькій спеціалізованій школі відбувся районний семінар заступників з виховної роботи та класних керівників усього району. Наша школа сьогодні презентує якраз всю систему виховної роботи, а особливо увага сьогодні акцентується на національно-патріотичне виховання, тому що школа завжди виховувала, виховує і буде виховувати справжніх національних патріотів. І сьогодні гості побачать роботу класного керівника, роботу позакласної роботи наших виховників. І все проходить через напрям національно-патріотичного виховання. Талановиті учні школи декламували вірші, співали пісень, відтворили образи солдат та України. Патріотичне виховання спрямоване на формування у вихованців почуття патріотизму. Таке виховання включає розвиток любові до батьківщини, національної самосвідомості і гідності, дбайливе ставлення до рідної мови, культури і традицій. За Україну! За Україну!